вечора в ефірі Суспільного телевізійний проект «Дебати Миколаїв». Щовівторка ми збираємося в цій студії, щоб говорити соціально значимі теми, які нині турбують суспільство. Тема сьогоднішньої дискусії – зруйновані автошляхи Миколаївщини, відсутність коштів на ремонт чи комплексного підходу до вирішення цієї проблеми. Критичний стан автошляхів Миколаївщини – тема, яка протягом багатьох років залишається актуальною. Переважна більшість автошляхів Миколаївської області, серед них і дороги державного значення Н-11 та Н-14, стали фактично непроїзними. Асфальтове покриття зруйноване і продовжує руйнуватись. Ямкові ремонти ситуацію не рятують, як і капітальні. Стан справ не такий, що дороги Миколаївщини потрібно не ремонтувати, а будувати наново. А це процес не дешевий. І хоча протягом останніх років Миколаївщина отримувала сотні мільйонів гривень на ремонт та будівництво автошляхів, ситуація практично не змінилась, за винятком хіба що реконструкції Т-1508 на Снігурівку. Заяви щодо залучення коштів від митного експерименту змінили заявами, що це започаткування було неефективним. Скандал з вилученням у області 2018 році сотні мільйонів гривень запланованих на ремонт доріг спричинив акції протесту та перекриття траси в районі Восіяцьку. У цій акції, до речі, брали участь не лише звичайні громадяни, а й представники обласної влади. Щоправда, безрезультатно. Вагові комплекси, які мали захищати автошляхи від перевантаження, також належним чином не запрацювали. Обласна влада та дорожники звинувачували Київ у недостатньому фінансуванні дорожньої сфери Миколаївщини. Київ, у свою чергу, звинувачував область у неефективній роботі, неналежному освоєнні виділених коштів тощо. Втім, ці дискусії не покращили покриття автошляхів Миколаївщини. І саме про це ми будемо говорити сьогодні в нашій студії з нашими гостями. Я вам їх представляю. Михайло Ганич, заступник начальника служби автомобільних доріг у Миколаївській області. Вітаю. Та Михайло Талпа, депутат Миколаївської обласної ради. Вітаю. Добрий вечір. Доброго дня. Чекаю від учасників дебатів аргументованих заяв та дотримання культури дискусій. Обійдемось без надмірних та шкідливих емоцій, лише факти та переконливі аргументи. Конкретне питання, конкретна відповідь. Конкретна відповідь, конкретна ремарка. Шановні учасники, спершу я пропоную вам позначити свої позиції. Правила першого раунду. Ви маєте 3 хвилини на озвучення своєї позиції. Ваш опонент матиме можливість озвучити свою реакцію на вашу позицію і отримати реакцію у відповідь. Тож, розпочинаємо перший раунд. На вашу думку, чому автошляхи Миколаївщини й досі перебувають у критичному стані? Через недостатнє фінансування напрямку ремонту та будівництва доріг? Чи через відсутність системного і комплексного підходу до вирішення цієї проблеми? Михайло, будь ласка, вам слово. Головним завданням дорожнього комплексу України є створення умов для задоволення потреб держави та населення в автомобільних перевезеннях з урахуванням парку автотранспортних засобів та їх динамічних характеристик. В Україні для визначення стану покриття автомобільних доріг створена система управління станом покриттів, яка виконує наступні завдання. Це визначення рівності та руйнувань дорожнього покриття проїзної частини, визначення інтенсивності руху транспортних засобів та визначення показників коефіцієнтів щеплення покриттів. За зазначеними показниками визначаються ділянки доріг, які потребують своєчасного ремонту. Крім того, виходячи з міжремонтних сроків, є відповідний стандарт. Щорічно на дорогах державного значення Миколаївщини потрібно проводити 378,7 кілометрів капітального та поточного середнього ремонту. Безпосередньо 128,2 кілометра доріг потрібно проводити капітальним ремонтом та поточним ремонтом близько 250 кілометрів. Потреба у фінансуванні зазначених робіт, вона визначається проектно-кошторисною документацією. Орієнтовні обсяги вартості кілометра дороги, які сталися в останні роки по Миколаївщині, це поточний середній ремонт від 9 до 12 мільйонів і на сьогоднішній день близько 20-24-25 мільйонів будуть роботи з капітального ремонту Кіровоградської дороги Н-14 Кропивницький Миколаїв в межах Іланецького району. Це село Восіяцьке та село Водяне-Лорине та дорога між ними.
І ваша позиція все ж таки, це все недостатність таки, фінансування чи системного підходу? Ви почули, скільки кілометрів доріг потрібно ремонтувати. Звичайно, за ті декілька сотень мільйонів таку кількість доріг неможливо відремонтувати. Виходячи з цього, вся проблема в недостатньому фінансуванні дорожньої галузі України в цілому. Я зрозуміла, дякую. Михайло, відреагуйте. Обов'язково, тому що насправді я не зовсім згоден, що є якась одна єдина причина, чому у нас такий стан доріг. Насправді причин досить багато, і в тому числі і недофінансування, це правильно було сказано, але насправді останні 10 років Миколаївська область на загальній мапі України це найгірші дороги на всій території, це Миколаївська область. Тому є декілька причин. Перша причина – це 10 років тому, близько 2010 році, насправді був піднятий тариф на перевезення вантажів залізницею. І це був перший момент, начебто з одного боку спасали залізницю для того, щоб збільшити надходження до Укрзалізниці. А що відбулося? Відбулося те, що всі компанії, які раніше займалися логістикою і транспортуванням зерна, перейшли з залізниці на дороги України. І таким чином зрозуміло, що порти, де приймається зерно, знаходяться в Миколаївській області, в Херсонській області, в Одеській області. Таким чином все це зерно пішло по дорогам України на південь України. Таким чином за 10 останніх років, саме за ці 10 років, і ми побачили, що як зруйнувалися дороги, наприклад, на території тільки Миколаївської області. Це перша причина. Друга причина, звичайно... Це позиція чи ми коментуємо? Чи це вже це, висловлюємо позицію? Це позиція, да, я одразу кажу, ви задали питання, які причини, я їх називаю. Позиція, друга ваша причина, це те, що дійсно вантажний транспорт, який пішов в порти, його мало хто контролював. І якщо ми побачимо, якщо раніше ми перевозили, умовно кажучи, там КАМАЗами, так, щоб всім було зрозуміло, то зараз ми перевозимо контейнерами, інколи взагалі розрізані не навпіл, а тільки верхня частина. І сьогодні в цих контейнерах перевозиться і 50, і 80 тонн, і б'ються рекорди, більше 100 тонн маса бруто однієї машини. Тому оцей неконтрольований рух вантажного транспорту зруйнував теж дороги в тому числі, тому що дороги не були запроєктовані на такий вантаж. Третє, звичайно, це недофінансування, тому що ми втратили в нашій області, як мінімум, ми втратили баланс між тим, що ми будуємо і що руйнується. З кожним роком руйнується більше, ніж те, що ми ремонтуємо або ми будуємо. І таким чином, це, от я називаю зараз, це три основні причини того, чому в Миколаївській області ми маємо таку ситуацію з дорогами. Зрозуміло, дякую. Коментар? Підтримую позицію щодо великовантажних транспортних засобів. Дійсно, законодавством України передбачений рух транспортних засобів загальною масою 40 тонн на дорогах державного значення та 24 тонни на дорогах місцевого значення. Значені обмеження введені, з, якщо не помиляюся, десь з 2016-2017 років. Зрозуміло, дякую. Йдемо далі. Протягом останнього десятиліття кількість портових структур у Миколаєві зросла, відповідно збільшився вантажопотік. Перевантажені, знову ж таки, фури систематично бувають, дорожні покриття. Але наступне питання не про відповідальність вантажного відправників та перевізників, а про пріоритетність. Все ж таки, чому, на вашу думку, наприклад, ще 10 років тому держава не звернула увагу на цю проблему та не розпочала належне фінансування дорожньої сфери нашої області? Це недопрацювання, на вашу думку, місцевої влади, відсутність відповідного лобі у Верховній Раді чи якісь інші, можливо, навіть політичні чинники, які залишили Миколаївщину без грошей на ремонт автошляхів, натомість спрямувавши це фінансування у інші регіони України? Михайло, будь ласка. Ви абсолютно правильно сказали, це і недостатнє лобі саме Миколаївської області, інтересів Миколаївської області, так? І в принципі, найголовніша, мабуть, причина не було стратегічного розвитку транспортної інфраструктури. Тобто, можливо, на паперах вона була, але її ніхто не втілював в життя. Тому що, звичайно, можна було прорахувати за 5 років, за 10 років, наскільки збільшиться потік автомобілей, вантажних автомобілей, що потрібно будувати, в яких напрямках, а в
тому числі це те, що я вже казав, з приводу неконтрольований об'єм перевезення і неконтрольована вантаж перевезення до цього всього призвело. Тому таким чином ми прийшли до того, що з кожним роком дороги руйнувалися, кошти виділялися під Євро-2012, виділялися на ті напрямки, які були пріоритетні в той час, на Миколаївську область і на інші області, які не приймали Євро-2012, коштів не надходило. І таким чином, дійсно, сьогодні житель Миколаївської області, який проживає у нас, він, виїжджаючи в Вінницьку область, у Львівську область, навіть недалеко в Кіровоградську область, він сьогодні бачить, що там якість доріг набагато краща, ніж у нас в області. Що для цього потрібно? Потрібно, щоб ми проявили лобі Миколаївщини і кошти на Миколаївську область виділити трохи більше, а можливо і краще більше, да, щоб вагомо було, для того, щоб ми догнали ті області, які, наприклад, знаходяться по сусідству, або Львівська, або Вінницька. І це є логічно, тому що справа в тому, що по Конституції кожен громадянин України має рівні права і можливості. І таким чином людина живе чи Львівській, чи Вінницькій, чи Кіровоградській, чи Миколаївській, вона має мати плюс-мінус однакову дорогу. Якщо в нас дорога сьогодні найгірша, то ми не просимо, ми вимагаємо, що дайте фінансування стільки, щоб ми хоча б вирівнялись в показниках якості доріг. Зрозуміло. Михайло. Я згоден з опонентом. Ще хочу додати, що не тільки держава потребує заботою про дороги, а ті самі портові структури, які заробляють на цих наших дорогах, як по місту Миколаїву, так і по нашій області, також потрібно їхнє вливання свого капіталу в галузь дорожнього господарства щодо ремонту та утримання автомобільних доріг. Протягом останніх 5 років керівники облавтодору та служби автомобільних доріг змінювались мало що на півроку. Чи вплинув, на вашу думку, цей такий кадровий хаос, можна так сказати, на стан справ у дорожній сфері області? І чим послуговувалися високопосадовці, які приймали рішення про чергову зміну того чи іншого очільника місцевих дорожніх структур? Як ви гадаєте, Михайле, будь ласка. Ну, рішення про зміну керівництва приймає вищестояча організація – це Державна служба автомобільних доріг України. Безумовно, що призначення того чи іншого керівника має вплив як на планування, так і на вирішення питань щодо фінансування та виконання безпосередньо ремонтних робот на дорогах. Звісно, бажано було би, щоб більше досвідчені керівники приходили в область і вони більше мали наближення до доріг, до їхніх проблем, до проблем підрядних організацій, які працюють на дорогах області, ну і таке інше. Дякую, Михайло. Ну, насправді, з приводу призначень, це теж ще одна з причин і наша головна біль, тому що дійсно Миколаївщина, на жаль, в цьому питанні б'є рекорди, і в нас досить активно, і в 16-му році декілька керівників змінилося, і в 15-му році, і в 17-му році, і таким чином ми маємо такий броунівський рух, і це не додає, звичайно, в якості, ефективності самої структури служби автомобільних доріг. Я думаю, просто пану Михайлу некоректно, мабуть, коментувати там це питання, так як він працює там в цій структурі, в службі автомобільних доріг. Але насправді, я вважаю, це велика проблема, коли нам призначають з Києва людей, які тут не живуть, які не знають ситуацію, які не знають, що відбувається в Веселинівському районі, чи в Іланівському районі, чи в Кривозерському районі. І таким чином їм потрібен ще деякий час, мінімум півроку, для того, щоб зрозуміти всю ситуацію. І вони фактично виконують там функцію, не розуміючи таких людських проблем, які виникають на автошляхах. Чому я кажу людських? Тому що насправді наші дороги – це ж не просто економіка, це не просто транспорт, це і школи, це і лікарні, це абсолютно всі сфери нашої життєдіяльності. І таким чином чужа людина, яка приїжджає в Києві, навіть якщо вона там досвідчена, недосвідчена, я вам скажу, сьогодні не завжди треба бути досвідченим. Треба, щоб людині було не все одно. Щоб людина вболівала, щоб людина хотіла, щоб вона знаходила можливості. Тому що всі досвідчені люди, я замітив, вони працюють, знаєте, під копірку, чітко
Здав, прийняв, закон знаю, все зробив по закону, до мене більше нічого. А треба, щоб людина ще внутрішньо емоційно хотіла трохи більше, ніж досвід, підказуючий закон. Тоді, можливо, буде краще. Зрозуміло. Дякую вам за ваші відповіді. Дебати тривають, і ми переходимо до другого раунду дебатів. Його правила дуже прості. Ви можете поставити по два питання один одному. І, пане Михайле, ваше перше запитання до Михайла. Пане Михайло Ганич, будь ласка, ваше перше запитання. Як ви вважаєте, чи потрібно вносити додаткові зміни до державного законодавства в частині експлуатації транспортних засобів з великими габаритними та ваговими показниками? Бо в нашій країні діє якби такі м'які норми до чинного законодавства. Я сказав би, що ці 40 тонн для доріг державного значення і 24 тонни для доріг місцевого значення. Ну, насправді, якщо вже ви мене питаєте з приводу законодавства, я б сказав би декілька моментів. Дійсно, наше законодавство сьогодні не є досконалим, і його потрібно змінювати, і змінювати його потрібно саме в ментальних речах, тому що ми зазвичай копіюємо якісь європейські закони або світові закони, і вони за рахунок нашої ментальності, наприклад, у нас не працюють. Можливо, я би, що би змінив в законодавстві, я, можливо, би збільшив планку перевезення від 40 тонн, наприклад, до 45 тонн, але би чітко прийняв би закон, який би чітко регламентував, що кожний автомобільний транспорт, який буде розвантажуватися, ми чітко будемо знати його перевезення. Тобто в порту, коли він заїжджає, його зважують, ми бачимо масу бруту, якщо він перевищив, умовно, там 45 тонн, тоді вже кожна наступна тонна це має штрафуватися. В автоматичному режимі ці дані мають поступати в Укртрансбезпеку. Ще, можливо, один момент, який би я змінив саме в законодавчому полі, це те, що от сьогодні, наприклад, у нас є система Прозора, яка дійсно працює ефективно і досить багато, вже мільярдів коштів Україна зекономила за рахунок цієї системи. Але, наприклад, Прозоро, коли ти купуєш, наприклад, канцелярію для райадміністрації, це одна річ. І Прозоро, коли ти будуєш і в тебе є чіткі проміжки часу, температурні режими і так далі, вже ця система Прозора, я вважаю, сьогодні її треба скорочувати в термінах. Тому що, якщо ми починаємо від проєктування, від експертизи, потім виходимо на тендер, потім акцептування, і потім все ж таки, хто переможець, і потім ще компанія, яка програла, вона може оскаржити це в антимонопольному комітеті. Це займає більше 2 місяців, 2,5 місяці. Таким чином, якщо антимонопольний комітет відміняє, то ми отримуємо ще 2,5 місяці. І фактично за 2,5-2,5-5 місяців ми втрачаємо сезон робіт. Розумієте? І ми такий досвід, на жаль, теж мали в Миколаївській області. Тому оці питання треба змінювати саме законодавчо, щоб тендер не тривав 1,5 місяця, щоб він тривав 2 тижні і вже ми мали результат. Тоді, звичайно, ми пришвидшимо і роботи, і у наш проміжок часу буде більше для того, щоб робити саме якісні дороги. Зрозуміло, дякую. Прокоментуйте, Михайло. Повністю згоден з думкою опонента. Через зазначені прорехи в тендерних процедурах, якраз ми мали місце в минулому році щодо втрати сотень мільйонів по Кіровоградській дорогі через скарг одного з учасників по проведенні торгів. Зрозуміло. Дякую. Переходимо до вашого першого питання, пане. У мене теж є питання. В цьому році на Миколаївську область заплановано на експлуатацію по всій області 159 мільйонів гривень. Так. За моєю інформацією, 95 мільйонів гривень ми вже використали, можливо, трохи більше. Скажіть, будь ласка, скільки на сьогоднішній день лишилося на коштів на експлуатацію? І мене цікавить питання, коли і куди ви плануєте їх витрачати? Так, питання є, буде відповідь. Так, значить, дійсно, на експлуатаційне утримання автомобільних доріг загального користування Миколаївської області, це протяжність 1503,5 кілометра доріг, всього на експлуатаційне утримання 168,8 мільйонів гривень. Із них на роботи з інженерно-технічного забезпечення пішло 6 мільйонів, 159 мільйонів
на експлуатаційне утримання безпосередньо автомобільних доріг. Це роботи з ямкового ремонту, це роботи з покосів, з прибирання автомобільних доріг, з експлуатації штучного освітлення, яке є у нас на транспортних розв'язках, роботи з ремонту та утримання штучних споруд та інші. На сьогоднішній день безпосередньо облавтодором використано коштів близько 80 мільйонів. І за рахунок 20%, це перехідний період до початку дії тендера, 3,5 мільйонів. На так званий Южний регіон зробили перерозподіл коштів. Там розпочаті роботи. Це автомобільні дороги загального користування Веселинівського, Березанського, Очаковського, Миколаївського районів та дорога М14 і Н14 в межах міста Миколаєва. Роботи на сьогоднішній день розпочані. Також в цьому році ми об'явили тендер на виконання робіт з ямкового ремонту струменевим методом. Це ямковий ремонт для підтримання в належному експлуатаційному стані покриття глибиною від 2 до 5 сантиметрів. Зазначений тендер виграла товариство СК «Автострой» місто Одеса. На сьогоднішній день з цього виду ремонту виконано робіт на 6,4 мільйона гривень. Михайло, я вибачаюся, а можна просто людською мовою сказати, щоб наші телеглядачі зрозуміли, скільки на сьогоднішній день у вас залишок по експлуатації в сумі? Приблизно, я не кажу там до копійки. І друге, куди і коли ви плануєте їх витрачати? Щоб люди, які нас дивляться, зрозуміли, що цей напрямок або цей напрямок почнеться робота через тиждень, через місяць, ямковий ремонт, чи аварійний ремонт, чи щось інше. Я чому запитую? Тому що я на цих вихідних їхав в місто Дніпро. І я проїхав до Баштанки, я їхав 2 години до самої Баштанки, їхати туди вже неможливо. Тобто вона вже сьогодні, ця дорога Н11 до Баштанки, знаходиться цей відрізок в такому стані, як і Н14. І так само між Казанкою і Дніпропетровською областю. Тому я запитую, куди ви плануєте витрачати експлуатацію? Тому що там сьогодні треба робити білощебеневе покриття, хоча б для проїзду, я вже не кажу там про щось інше, так само і на Н14, так само біля Піщаного Броду і на Веселиново. Тому дайте конкретно людям відповідь, скільки коштів, коли і куди? Залишок коштів по облавтодору – це близько 21 мільйону. Підуть якраз на відновлення проїзду, не досконального ремонту ділянки дороги, відновлення проїзду до міста Баштанка від межі Жовтневого району до 272 кілометру. Це та ділянка, яка була відремонтована в 2013 році від Баштанки в бік Миколаєва, там 7 кілометрів. І на ділянку дороги безпосередньо обхід міста Баштанка. Також така сама приблизно проблема, може навіть і гірша, на ділянці цієї ж дороги від СМТ Казанка до Дніпропетровської області. От. Також ми маємо такі ж проблеми на ділянці від села Восіяцьке до СМТ Іланець. І дві значні ділянки по протяжності по Кіровоградській дорозі. В основному роботи з забезпечення більш-менш зручного проїзду будуть на цих ділянках доріг. Крім того, у нас в незадовільному стані Херсонський напрямок від транспортної розв'язки на виїзді з міста Миколаєва до межі Херсонської області. На цю ділянку потрібно щонайменше 10 мільйонів гривень, які, на жаль, у нас немає. От і ми зверталися до «Укравтодору» щодо виділення додаткових коштів на приведення доріг Миколаївщини в більш-менш
проїзний стан. Чесно кажучи, мені не зрозуміло, чому ви назвали суму тільки 21 мільйон по облавтодору. У вас має бути ще в службі, тоді лишиться ще близько 40 мільйонів. Навіщо ви їх тримаєте? Ви їх тримаєте на зимовий період? Тоді, я вам скажу, ми до зимового періоду можемо не дожити, тому що в нас вересень, жовтень, це підуть дощі, і люди просто будуть вже плить по дорозі на баштанку. Тому я вважаю, ну, моя пропозиція, моя порада, моє прохання до вас, не тримайте ці кошти на рахунку служби, а запускайте їх в роботу і спасайте напрямки хоча б в аварійному ремонті, для того, щоб люди вже восени могли там нормально проїжджати, тому що ми зиму не перезимуємо. І знову таки, ви правильно кажете, треба звернутися до служби автомобільних доріг України, до «Укравтодору», нехай виділяють додаткові кошти вже, наприклад, на зимове утримання. Але ці кошти тримати, нічого зараз не робити, коли, вибачте, люди там просто потрапляють в ДТП, відривають колеса, втрачають здоров'я, ми в той час тримаємо гроші на зимове утримання. Витрачайте їх і звертайтеся до «Укравтодору». Зі свого боку, я кажу, що депутати обласної ради, ми теж будемо робити звернення щодо збільшення коштів на експлуатацію, тому що фактично ситуація цього вимагає. Це залишок коштів по облавтодору. У нас ще є, як я казав, південний регіон, Веселинівський, Миколаївський, там роботи розпочаті, там близько 30 мільйонів. І залишок робіт на ремонт покриття струменевим методом так само 8,7 мільйонів. Ці всі кошти підуть в основному на ремонт і утримання покриття. Йдемо далі. Майже йдемо до другого питання, пане Михайло, від вас до Михайла, будь ласка. Ваше друге питання. Як ви вважаєте, я скажу, що може ви трошки далекий від сфери. Всі ратують на те, що вартість ремонту дороги дуже дорого. Як на ваш погляд? Це підлягає дійсності так чи ні? Всі розрахунки по поточному ремонту, капітальному ремонту доріг робляться проектними організаціями, які мають відповідні ліцензії. Головний інженер проекту пише записку, що проектно-кошторисна документація вироблена відповідно з діючими нормами та іншими нормативними документами. А ви скажіть, яка сьогодні вартість одного кілометра в Миколаївській області? По минулому році. По цьому році? По цьому році близько 12 мільйонів. 12 кілометр. Мільйонів. Ну, у мене інформація, що є 15, є 17. Так, ви називаєте найменшу цифру, я чув, що по 17. Питання в іншому. Я би сказав так, що якщо за 17 ми робимо якісно, і вона стоїть, умовно кажучи, 5-10 років, ну хоча 5, а потім 10 вже з підтриманням експлуатації, то, можливо, це нормальна ціна. Але якщо ми робимо за 12, і вона через 2 роки приходить вже в той стан, коли знову треба вкладати в неї кошти, то це ненормально. Тому тут, звичайно, питання якості, щоб ціна відповідала якості. Для мене 12 мільйонів в минулому році, я розумію, що в минулому 12 це було нормально, в цьому році може бути і 17. Так. Але питання в тому, чи відповідає якість. У мене, якщо можна, зустрічне питання. Це буде ваше друге вже? Да, це буде вже. Давайте трошки я доповню. Ви якраз їхали, бачили від міста Баштанка в бік міста Миколаєва. Я теж по цій ділянці проїжджав в минулому році, в цьому році, 2 роки тому. Вона відремонтована поточним середнім ремонтом в 2013 році. Так. От. Оце якраз підтвердження ваших слов, що якщо вартість визначена з чувством, з толком, з розстановкою, то вона дійсно відповідає якісної проектно-кошторисної документації. Це ви говорите про ділянку дороги перед Баштанкою, 7 кілометрів, щоб всім було це просто зрозуміло. Окей. Лише 7, на жаль. Я задам своє наступне питання. В цьому році заплановано 60 мільйонів гривень на дорогу М-14 від Варварівки до Клєвірного мосту. В мене питання, ці 60 мільйонів вони є. Коли ви розпочнете з підрядниками роботи в цьому напрямку? Тому що, наскільки мені відомо, до сих пір тендер ще не відбувся. Що ми чекаємо, куди ми тянемо і коли ми будемо проводити там роботу? Значить, про зазначений об'єкт. Це дійсно ділянка автомобільної дороги М-14, Одеса-Мелітополь-Новоазовськ, 126 плюс 100, 128 плюс 100. Це ліва смуга руху в напрямку міста Миколаєва, район автозаправних комплексів ВОГ.
На зазначену ділянку виготовлена проєктно-кошторисна документація. Очікувана вартість тендерних робіт – це 72,5 мільйонів. Тендер оголошений 21.05. Розгляд, в зв'язку з розглядом скарги до 25-го перенесений був. Кінцевий строк подання якраз сьогодні тендерних пропозицій і орієнтований початок аукціону 3 вересня. Тобто ви тоді кажіть так, щоб ми знову-таки з людьми зрозуміли, що було відхилено, і ви б заново тепер розпочали процедуру, правильно? Так, ви пішли так. По другому колу. Це якраз так. Те, що я казав буквально 5 хвилин тому. І 3 вересня це буде визначений переможець. Якщо 3 так. вересня буде визначений переможець, коли вони приступлять до робіт? Якщо буде все згідно чинного законодавства, ніяких поміг з боку учасників торгів не буде, то через 10 днів підписання договору. І підрядник... Тобто всередині вересня? Всередині вересня, так. Зрозуміло. Зрозуміло. Дякую, ми вас почули. І другий раунд дебатів завершено. Нагадаю, що сьогоднішня тема – зруйновані автошляхи Миколаївщини, відсутність коштів на ремонт чи комплексного підходу до вирішення цієї проблеми. У студії Михайло Ганич та Михайло Талпа. І зараз я пропоную вам відповісти на запитання від мене, від моїх колег. А телеглядачам я нагадую, що свої запитання учасникам дебатів ви можете надіслати у Viber чи на сторінку Facebook, адреси яких ви зараз бачите на ваших телеекранах. Восени 2018 року загальнодержавні та місцеві засоби масової інформації вибухнули новиною про те, що Миколаївська область провалила ремонт доріг. Регіону виділили понад 560 мільйонів гривень з дорожнього фонду, друге місце по країні, і 287 мільйонів гривень у вигляді субвенцій на дороги місцевого значення. Але до початку вересня на Миколаївщині виконали тільки 17% від запланованого обсягу робіт, тоді як середній показник по Україні перевищував 68%, а в деяких областях сягав 96%. Чи відповідає ця інформація дійсності? І якщо так, то чому ситуація склалася саме таким чином? Михайло, будь ласка. Михайло Ганич, перший. Щодо фінансування інших регіонів України, я не можу надати інформацію. От щодо доріг місцевого значення, дороги місцевого значення на сьогоднішній день підпорядковані управлінню інфраструктури Миколаївської обласної державної адміністрації. Щодо виконання робіт у минулому році з поточного та капітального ремонту разом по державному бюджету по програмі розвиток та утримання мережі автомобільних доріг з плану 584,8 мільйона використано 559,6 мільйонів гривень, що складає близько 96% використання коштів. По минулому році так. Чому ми втратили так, саме питання гроші з дороги Н-14? Через втручання учасників до тендерних процедур з подачею неодноразових скарг. Я можу доповнити, да? Тому що в мене насправді зовсім інша позиція з цього питання. Мені набагато легше зрозуміти, що там відбулося, тому що я є тим депутатом, одним з тих депутатів, які виїжджали до людей і підтримували людей. І ми всі ці три дні були разом з людьми на Н-14 в селі Висіяцькому. Насправді, я не стверджую, що це є саме так, але я допускаю, що коли в минулому році на Миколаївську область на Н-14 виділяли кошти, вже тоді в Київській службі автомобільних доріг ніхто не планував фінансувати цю дорогу. Тобто вони поклали як на депозит, нехай лежить. Потім вони, я вважаю, вони ставили палки в кольоса службі автомобільних доріг в Миколаївській області. Вони казали про те, що тут треба проект допрацювати, тут щось не так, тут щось не те, переробіть, зробіть. Потім хтось там заявився на цей тендер, потім хтось зірвав цей тендер. І я думаю, що там не без участі окремих осіб і самої служби автомобільних доріг. І після цього, коли
все було зірвано, служба автомобільних доріг з Києва вилучає кошти в Миколаївській області і передає в Вінницькій області і ще якісь області. От дивіться, в чому питання. Насправді, у нас, якщо ви вже вилучаєте з цієї дороги, тому що дійсно це бетонна дорога, ми за нормами, за термінами, за погодніми умовами вже не встигали її виконати ці роботи. У нас в той же час, в минулому році, була Н-11, це дорога якраз на Дніпро, на якій були і вже і тендери відіграні, і підрядники були. Тобто, якби ми звідти забрали з Н-14 100 мільйонів і дали на Н-11 100 мільйонів, ми б в області освоїли ці кошти, вони б нікуди не зникли. І ми мали там би плюс, умовно кажучи, там 7-8 кілометрів ще шляху в сторону Баштанки. Але цього не зробили, вилучили з області і віддали в інші області. Тому це якраз ми повертаємося до питання лобі, до питання оцих тендерних ігор, які відбуваються, зговорів. І це питання треба вирішити насправді на державному рівні. Тому що не одна Миколаївська область потрапила в таку ситуацію. І сьогодні, коли приїжджав президент Зеленський, я чув, стояли біля нього чиновники з Кабінету міністрів. Коли він задав питання, чи можемо ми додати кошти на Н-14, що вони сказали? Коштів немає. А як же ж так, в минулому році, в серпні місяці, було перерозподілення, і в нас забрали і комусь віддали. А в цьому році, чому ж вони не сказали президенту, що в серпні місяці знову планується перерозподілення? І ми там, де хтось не встиг, заберемо і тепер дамо на Миколаївську область. Тобто ви зрозуміли, в чому проблема? Так. Тому питання якраз в тому, що зараз новообрані депутати мають розуміти цю всю ситуацію, вона непроста, мають лобіювати інтереси Миколаївської області і бути і в службі автомобільних доріг, і в кабінеті міністрів, і відстоювати інтереси Миколаївщини, щоб збільшили фінансування на Н-14, на Н-11, тому що Н-14 ми можемо ще півмільярда освоїти, Н-11, я думаю, 100-200 мільйонів ми ще додатково можемо освоїти. Питання тільки в тому, щоб сюди надійшло фінансування. Тому що, що таке 180 мільйонів для Н-11? Умовно кажучи, це 11 кілометрів, це ніщо. А ми можемо зробити там набагато більше. Коментар короткий є? Нема. Добре, йдемо далі. У січні позичного року очільник «Укравтодору» Славомір Новак повідомив, цитую, «За окремою бюджетною програмою ми ремонтуємо Н-31 Дніпро-Решетилівка, вартість 2 мільярди гривень у цьому році, і починаємо капітальний ремонт Н-14 Миколаїв-Кропивницький. Ця дорога ще кілька років тому була однією з найпроблемніших в Україні. Цьогоріч ми виділили на неї окрему бюджетну програму в сумі 1 мільярд гривень. Важливо, що в Миколаївській області ми починаємо капітальний ремонт цієї дороги як цемент та бетонної. Тож, чи працює на даному етапі заявлена окрема бюджетна програма і який стан справ з ремонтом, знову ж таки, цієї проблемної траси Н-14? Пане Михайло. Дійсно, є окрема державна бюджетна програма, але на Миколаївську область виділено 500 мільйонів гривень. В тому числі, на сьогоднішній день, розпочаті з квітня місяця, роботи з капітального ремонту автодороги Н-14 Кропивницький Миколаїв, безпосередньо село Восіяцьке, село Водяно-Лорино та ділянка дороги між ними. На капітальний ремонт цієї ділянки буде витрачено 380 мільйонів гривень. На сьогоднішній день отримані висновки і буде найближчим часом виставлена на тендер документація Н-11-175-190. Це ділянка від села Водяна-Лоріна далі в бік міста Миколаєва. На цю ділянку якраз за тендерною документацією якраз 120 мільйонів гривень. От, крім того, ділянка дороги 198-300, це приблизно десь село Кашпро-Миколаївка Баштанського району, от, до в бік міста Миколаєва на зазначену ділянку в цьому році для початку робіт, підготовчих робіт виділено близько мільйона гривень. По цієї ділянці торги оголошені ще в лютому місяці, відмінені вони за рішенням антимонопольного комітету. Рішення було прийнято 13.06, оголошено 14.06 нові торги на очікувану вартість 1 мільярд 108 тисяч гривень. На теперішній час триває розгляд тендерних пропозицій і початок аукціону буде наприкінці серпня місяця, 29 серпня.
Зрозуміло, дякую. А ваша відповідь, Михайло? Ну, по-перше, я доповню ваше питання щодо Н-14. Добре, коли дякую. Славомір Новак обіцяв 1 мільярд, то це не тому, що він там, вибачте, зі свого карману достає цей мільярд. Це тому, що люди, які перекрили дорогу в 2018 році і вистояли 3,5 дні, вони домоглися того, що на цю проблему звернула вже вся країна, що в всіх новинах було, що вони вимагали приїзд прем'єр-міністра. І тоді, дійсно, щоб люди зійшли з дороги, їм пообіцяли 1 мільярд. Але слово Новак не витримав. Так само, як не витримав слово і депутат, який приїжджав. Тому що, коли ми говорили про 1 мільярд, ми розраховували на те, що цей мільярд гривень буде витрачений на дороги, саме бетонну дорогу на території Миколаївської області. Що зробили відтоді служба автомобільних доріг в особі Новака? Вони дали 500 мільйонів на Миколаївську область і 500 мільйонів на Кіровоградську область. Тобто так, дорога Н-14 отримала 1 мільярд, але Миколаївська область отримала в половину менше, ніж те, що обіцялося. Це перший момент, він досить важливий. Так. І я вважаю, що вони мають нам все ж таки цей півмільярда віддати. Це перше. Друге, ви бачите, про що якраз ми говоримо, що на 1,1 мільярд, на самий великий шматок, кусок, скажімо так, дороги був розпочатий тендерна процедура, був уже навіть переможець, але було відмінено антимонопольному комітеті. Це те, що я казав, що в спайці працюють і антимонопольний комітет, і служба автомобільних доріг в Києві, і підрядники, і вони ці питання крутять і вирішують, і не дають сьогодні нам будувати. Тому якраз надія на те, що сьогодні ця ситуація, можливо, зміниться, адже деяких там учасників, я знаю, вже їм взагалі заборонили приймати участь в тендерних процедурах. І це досить важливо для нас. Тому питання в іншому. Якщо навіть і відбудеться цей тендер в вересні місяці, то фактично будівництво цього куска вже буде відбуватися в 2020 році. Для нас головне те, щоб в бюджеті України була прописана строкою, що саме Н-14 іде на Н-14 1,1 мільярда, а взагалі-то краще півтора. Тоді б ми точно добудували великий кусок. Так, я хочу додати, що зазначена ділянка дорозі, якщо вона розпочнеться її ремонт в цьому році, то до кінця 2012-го, тобто 2022 року, будуть завершені роботи за наявності фінансування. Зрозуміло. Якщо вже мова зайшла за ремонт, реконструкцію, фактично відбудову траси, так, Н-14, то зараз таке уточнююче технічне питання. Асфальтобетон і цементобетон. В Україні нині віддали перевагу цементобетону. І чому саме ця технологія, і чим вона відрізняється від звичних для нас асфальтованих? От Михайло, будь ласка. Михайло Ганович. Ну, дійсно, в Україні запроваджена нова технологія. Мова про початок робіт з влаштування цементобетонних покриттів велася ще десь з 2014-2015 років. В чому пріоритет? Пріоритет в тому, що по міжремонтним термінам це цементобетонне покриття потребує ремонту в два рази більше, ніж асфальтобетонне покриття. Міжремонтний термін для нашого регіону 22-23 роки для тої категорії дороги, яка ремонтується по Кіровоградській дорозі. Кіровоградська дорога має другу технічну категорію. Штучні споруди на неї також побудовані за часів Радянського Союзу відповідно цієї категорії дороги. Але один з якби не пріоритетів цього покриття, тому що воно потребує більше капіталовкладень. І по термінам будівництва триває не набагато більше, а більше. Тому що верхній шар цементобетонного покриття – це шар цементослоя бетона. Він має товщину від 24-26 сантиметрів. І відповідно нормативів повинно пройти для набору максимальної прочності цього шару бетону не менше, ніж 28 діб. Зрозуміло. Дякую. Михайло, ваша відповідь. Ну, я вам скажу, дійсно, якщо взагалі дивитися стратегічно,
то логічно, що для України ми потребуємо все ж таки цементобетонних доріг, тому що в них менше імпортної складової, нам не треба купувати дорогий бітум за валюту. Фактично цемент виробляється в Україні, бетон виробляється в Україні. Так, це дорожче, але фактично ми запускаємо ще суміжні галузі. Тому, звичайно, це цікавіше. Так само з точки зору цементобетон буде стояти і довше, і вантажність може витримувати набагато краще. Але питання ще в тому, що дійсно цементобетон в Україні тільки останні роки почав будуватися, набиратися досвіду, і компанії, які вміють це робити, почали цим займатися. До цього часу в Україні не було ні технологій, ні техніки, і бажання було будувати ще з 12-х років, 13-х років, але не було такої можливості. Тому, звичайно, поступово, я думаю, Україна має перейти саме на будівництво цементобетонних доріг. Зрозуміло. Фінансування ремонту автошляхів в області залежить від їх приналежності. Тобто, траси державного значення фінансуються з державного бюджету, але чимало доріг нині передані на баланс області, територіальних громад тощо. Яка перспектива у цих автошляхів? І чи вистачить у місцевих бюджетів коштів, щоб їх ремонтувати і утримувати, як ви гадаєте? Михайло, будь ласка. Насправді, з місцевими дорогами зараз у нас теж ситуація не набагато краща, але з точки зору майбутнього вона буде краще. Я поясню, чому. Тому що запрацював дорожній закон. Сьогодні акциз надходить уже не в загальний кошик бюджету, а заходить на спеціальний рахунок дорожнього фонду. І 35% від акцизу сьогодні направляється на дороги місцевого значення з індексом О, з індексом С, а також комунальні дороги по населеним пунктам. Таким чином, ми сьогодні на законодавчому рівні маємо забезпечення фінансування цих доріг. І от в минулому році у нас було близько 300 мільйонів на дороги місцевого значення. В цьому році ми маємо близько 370 мільйонів на дороги місцевого значення. І з кожним роком ця сума буде збільшуватися, і з кожним роком ми зможемо більше ремонтувати або будувати доріг з індексом О і з індексом С. Тому я вважаю, що якраз тут законодавство забезпечує поступове відновлення цих шляхів. Звичайно, в минулому році воно тільки запрацювало, люди ще цього не відчули, але перші кроки зроблені. Я думаю, з кожним роком ситуація буде змінюватися в кращу сторону. Зрозуміло, дякую. Пане Михайле. Дійсно, фінансування доріг державного значення відбувається за рахунок державного бюджету. Щорічно служба автомобільних доріг надає до «Укравтодору» пропозиції щодо виконання робіт з реконструкції капітального та поточних ремонтів дороги. На 2019 рік ми надали пропозиції на проведення робіт з проектних, з проектно-вишукувальних робіт для розробки документації на ці види робіт та виконання самих ремонтів. Пропозицій надано на 5,3 мільярда гривень. Це приблизно близько 105 кілометрів доріг. Виділено на сьогоднішній день нам на автодорогу Н-14 500 мільйонів гривень, це згідно державної програми, на поточний ремонт ділянок автомобільної дороги Н-11 – 180 мільйонів гривень, Т-15-07 – 50 мільйонів гривень і на М-14 – 126-100, район Воговських заправок – 60 мільйонів гривень. Дороги місцевого значення? Дороги місцевого значення знаходяться в компетенції управління інфраструктури облдержадміністрації. Зрозуміло. Я, якщо можна, ще доповню, тому що коли ви розпочинали програму, ви сказали, що таможений митний експеримент начебто не був ефективний. Насправді, я з цим не згоден. Я вважаю, що він був якраз ефективний. Чому? Такі заяви поступали. Ми тому що якраз перевиконання і 50%, які лишались у нас в області, давали можливість нам направити ці кошти тут, в області. Нам не треба було чекати, що хтось там з Києва нам їх перенаправить. Тому якраз він і працював. Якби він працював сьогодні, то була б, наприклад,
побудована не тільки дорога на Снігурівку, Т-15-08, ми могли б розпочати дорогу, наприклад, Новодеса-Іланець або на Веселиново-Доманівку Т-15-07, якщо я не помиляюсь, Т-15-04, або Криве озеро-Первомайськ, там теж сьогодні зруйнована дорога. Тому якраз митний експеримент був досить ефективний, і, можливо, з часом ми до цього повернемося. Це я просто як ремарку до того, чи запрацював митний експеримент у нас якісно. Я зрозуміла, дякую. Чи є можливість на сьогодні обрати достойного підрядника, який гарантовано якісно збудує або ж відремонтує автошлях за прийнятну ціну? Який рівень конкуренції серед підрядників? Який відсоток економії коштів на ремонті після проведення тендеру? Михайло, будь ласка. Ну, підрядників в Україні багато. Перелік учасників по тендерам сягає до 10 учасників, але наявність своїх тендерних пропозицій в більшості випадків оформлена документація неналежним чином. І тому у нас в області останнім часом виграють тендери – це «Полтавабудцентр», «Альтком» і «Роздорстрой». На ділянку дороги безпосередньо в місті Новий Буг Н-11 якби розтворила трошки українські компанії, зайшла будівельна фірма з Білорусі. Також вона виграла тендер по Кіровоградській дорогі безпосередньо в селі Весіяцьке. Щодо економії коштів на очікуваної вартості, то вона може сягати до мінус 10% від тендерної документації. Але це в більшості випадків, таких випадків немає. В основному максимум до 5%. Зрозуміло. Михайло. Так, да, я скажу свою думку, тому що вона категорично протилежна думки пану Михайла. Насправді підрядників якісних, таких сильних, масштабних, які б сьогодні могли виконувати великі об'єми, їх у нас на одній руці можна порахувати, їх не більше 5. Це перше, цього дуже мало. По-друге, якщо ви подивитесь, це те, що казав сам пан Михайло, сьогодні у нас зірвані тендери, тому що не було більше одного учасника. Тобто на деякі тендери взагалі не заявляються учасники. І це теж є проблема. Тому яка сьогодні може бути конкуренція, якщо заявився один підрядник і більше ніхто, і тендер не відбувся, його відміняють. В цьому теж проблема. Тому вважати сьогодні, спалили, зайшли до нас білоруси, їм спалили асфальтобетонний завод. Ось це якраз ті речі, про що ми говоримо. Чи є нормальна конкуренція? Ні, нормальної конкуренції нема. Сьогодні, на жаль, ми маємо такі випадки, коли спалені заводи. Сьогодні ми маємо, коли не заявляються, коли не хочуть заходити. І якраз це вже питання до правоохоронних органів, щоб таких моментів не було. І якраз питання ще правоохоронних органів – це те, що я казав. Про ті зговори або можливі зговори, я буду коректний, можливі зговори, які відбуваються на рівні Києва, коли і служба автомобільних доріг, і підрядні організації, і антимонопольний комітет. Вони між собою щось розігрують, а ми тут на території областей не розуміємо, що відбувається. Зрозуміло. Дякую. На жаль, час наших дебатів завершується і спливає дуже швидко. У нас залишається одне питання. Ви маєте по хвилині на відповідь. Добре? Причиною поганої якості автошляхів Миколаївщини вважають ще й корупційну складову. А що ви можете сказати про корупцію у дорожній сфері? Крадіжки, сумнозвісні відкати, тощо, можливо, конкретні випадки і так далі. Михайло. На жаль, мені таких інформації про такі випадки у мене немає. Взагалі, тобто про корупційну складову вважаєте, що її немає? В нашій області немає. В інших областях не скажу. Зрозуміло, є. Михайло. Я думаю, не треба шукати такі випадки, просто зайти в Google, в інтернет, вбити якісь підряди, організації, і ви побачите, що у нас на території області є купа скандалів з приводу корупції. І це не тільки з підрядниками, а так само і з ваговими комплексами, так само з контролем за цим всім. І, на жаль, наша область не є в цьому унікальна, але боротися ми з цим маємо. Тому що,
я вам скажу, закон навіть, ми беремо гарні закони, взяли закон про вагові комплекси, взяли в Польщі за основу. І вони сьогодні у нас не працюють. Чому не працюють? Тому що ментально українці не виконують закони, везуть більше, ніж потрібно. Да? Німець виконує, поляк виконує, українець ментально інший. Нехай хтось інший везе, а я буду вести скільки хочу, мені закон не писаний. Друга річ, інфраструктурно нам цей закон не підходить. Тому що якщо ти їдеш по Польщі, везеш, ти не можеш об'їхати ваговий комплекс. В Україні ти можеш через село, через балку, через кручу об'їхати цей ваговий комплекс. І третя причина – це дійсно корупційна складова. Тому такі проблеми є, і я вважаю, з цим треба боротися. Зрозуміло, дякую. Ми завершили третій раунд дебатів. Дякую вам за змістовні та аргументовані відповіді. І на завершення дискусії давайте підіб'ємо підсумки все ж таки. Скажіть, будь ласка, як аргументи іншої сторони вплинули на вашу позицію, якщо, звісно, вплинули, і які аргументи іншої сторони ви вважаєте сильними? 30 секунд на відповідь, пан Михайло. Я прислухаюся до опонента. Дійсно, почув багато нового. От. І вважаю, що потрібно вносити не тільки в наш менталітет мешканців України, а й в законодавчу базу відповідні зміни, доповнення і виносити їх на розгляд мешканців нашої держави. Зрозуміло, дякую. Михайло. Ну, я скажу, що мій опонент, пан Михайло, видно, що досвідчена людина, володіє матеріалом, знає цифри, назви. Але я скажу, що сьогодні для того, щоб нам змінити ситуацію в дорожній галузі нашої Миколаївської області, можливо, потрібні нестандартні рішення. Можливо, потрібно рішення, які зможуть переломити ситуацію. Тому, звичайно, я би хотів, щоб разом з досвідченими людьми ще були креативні люди, і доповнювали один одного для того, щоб ефективно і якісно приймати рішення щодо відбудови Миколаївщини. Дякую вам за участь в дебатах Миколаїв, дякую за ваші відповіді, за аргументованість. Також я хочу подякувати всім телеглядачам, які були з нами півроку, тому що сьогодні це був останній випуск проєкту «Дебати Миколаїв» на Суспільному Миколаївщини. Ми сподіваємось на нові зустрічі на теренах Суспільного Миколаївщини. На все добре!